Закликали народні депутати скасувати і дискваліфікацію української фехтувальниці Ольги Харлан і офіційно перепросити в неї за це. А також внести зміни до спортивних правил, а саме скасувати обов'язкове рукотискання або поклони в змаганнях, в яких беруть участь українські, російські чи білоруські спортсмени. Саме про це і поговоримо далі з міністром молоді та спорту України. Вадим Гуцайт долучається до нашого ефіру. Я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава. Доброго ранку. Отже, питання, яке лишається відкритим, це дискваліфікація української фехтувальниці. Я хочу нагадати нашим глядачам, що вона перемогла російську суперницю, відмовилась їй потиснути руку після, і через це отримала дискваліфікацію, але ця дискваліфікація була призупинена. МОК надав Харлан ліцензію на участь в Олімпіаді, але ж питання відкрите. Наші народні депутати звернулися до парламентів інших країн і закликають і до МОК, і закликають засудити дискваліфікацію Ольги Харлан і скасувати, і пожиттєво дискваліфікувати російську спортсменку. Чи є в нас вже результати, відповідь від наших партнерів, реакція? Дякую, що піднімаєте такі важливі питання для нас. І, по-перше, я хочу привітати з Днем молоді наших українців, нашу молодь. Це дуже важливо. Я хочу подякувати нашим Збройним силам, тому дуже багато молоді пішло захищати нас в такий час для нашої країни. Що стосовно Ольги Харлан, я хочу подякувати теж нашим народним депутатам, що звернулися політичною заявою до всіх спортсменів, до всіх тих, хто може впливати політично на і тиснути на міжнародні федерації, на міжнародний олімпійський комітет, за те, що Ольга була справжньою українкою, за те, що Ольга зробила такий вчинок, гідний вчинок, який і дав приклад всім нашим спортсменам поводити так само на всіх міжнародних змаганнях, тому що було змінено наказ міністерства, що ми повертаємося в міжнародний спорт, щоб приймати участь у всіх міжнародних змаганнях і здобувати ліцензії на Олімпійські ігри. Що стосовно дискваліфікації, ви бачили, що ми і я особисто, ми відпрацювали те, що Ольгу після перемоги, після того, що зробила міжнародна федерація, відсторонила її, надала чорну картку і дискваліфікувала. Ми Ольгу повернули на доріжку, і на наступний день Ольга приймала участь у змаганнях, і команда була четвертою на чемпіонаті світу, і команда на початку року розпочала під рейтингом 19-м, а зараз вони закінчили 6-ми, і у них є з'явилися шанси боротися за ліцензію на Олімпійські ігри, щоб приймати участь у Парижі. Щодо дискваліфікації, ми теж і федерація, президент федерації пан Михайло Ільяшев звернувся до Міжнародної федерації фехтування, і я особисто, як член виконкому, написав лист, щоб цю дискваліфікацію було знято. Але зараз вона ще триває, і в цей час, 60 днів, що вона дискваліфікована, не буде ніяких жодних змагань. Тому якщо вони не змінять цю дискваліфікацію, то Ольга через 60 днів розпочне свій спортивний рік і буде приймати участь у всіх міжнародних змаганнях. Якщо вони скасують? Якщо не скасують, то ця дискваліфікація на 60 днів вона буде діяти. І під час тих 60 днів не буде жодного змагання міжнародного. І коли розпочнеться вже спортивний сезон 24-го року, то Ольга у всіх змаганнях буде приймати участь. Пане міністре, от ви олімпійський чемпіон, я хочу вас спитати, як спортсмена, рукотискання, ця процедура, вона є обов'язковою на всіх змаганнях? Я хочу вам сказати, і що на прикладі фехтування ми показали всьому світу, як можливо змінювати ці правила. Ольга не потиснула руку, і про це ми домовлялися зі всіма федераціями, зі всіма спортсменами, що ми не будемо вітати наших ворогів. Або тих, хто приймає участь під нейтральним прапором. І після цього випадку Міжнародна федерація фехтування, вона змінила ці правила, і зараз вже не потрібно робити рукотискань на міжнародне змагання з фехтуванням. Під час того, що відбулося, після того часу, я як президент Національного олімпійського комітету звернувся до тих спортивних федерацій, до тих видів спорту, де є в правилах змагань, є умови рукотискань,
Тому, наприклад, в боротьбі ми разом з президентом Асоціації спортивної боротьби і першим віце-президентом, народним депутатом Едуардом Прощуком і Юрієм Копитко відпрацювали листи. Я як президент міжнародного національного олімпійського комітету, і а вони як президент і віце-президент написали листи на Федерацію міжнародної боротьби. І вже я знаю, ми спілкувалися з Юрієм Копитко, що президент міжнародної федерації пан Лалович дозволив не тиснути руку нейтральним спортсменам. Також я звернувся до всіх тих федерацій, де є поклони, де є рукостискання. Тобто ми люди, ми можемо змінювати це правило. Особливо в такий час, коли йде війна, коли повномасштабна війна, і коли вони вбивають українців, окуповують територію, то ми не будемо тиснути їм руки, ми не будемо їх вітати, ми будемо чесно приймати участь у всіх змаганнях і будемо чесно перемагати або програвати, але це буде чесно, як справжні українці. А от ви згадали нейтральних спортсменів, на яких хочуть перетворити росіяни білорусів. А чи взагалі, на вашу думку, це можливо? І як Росія використовує спорт у своїх цілях? Чим небезпечний цей пропагандистський майданчик, на який вони перетворюють спортивний майданчик? Ми вже з вами побачили, і весь світ побачив, 27 липня, коли в перший день змагань, коли був змінений наказ міністерства про участь наших спортсменів. А чому він був змінений? Тому що 26 липня Міжнародний олімпійський комітет надсилав всім країнам запрошення до участі в Олімпійських іграх в Парижі 24-го року. І країнам-агресоркам Росії і Білорусі не було надіслано цього запрошення. І ми змінили наказ, щоб наші спортсмени були в змозі приймати участь у всіх міжнародних змаганнях, щоб ми могли боротися за ліцензії і щоб наш прапор майорів на Олімпійських іграх в Парижі, на відкритті, як зараз на Європейських іграх, коли команда України, ми заходили на стадіон, як нам вся Європа аплодувала, як вся Європа підтримувала нас. І це дуже важливо, щоб це відбулося в Парижі. Тому, ви знаєте, зараз ми робимо все те, щоб наші спортсмени і приймали участь, і перемагали, щоб ми здобували ліцензії, і все більше і більше показували і розказували, що ми реальна країна-переможця. Абсолютно згодна з вами, тому що це абсурдно, коли країна, на яку напали, вона є в ізоляції, а агресор роз'їжджає по всьому світові. І ми з вами, я перепрошую, побачили вже в перший день змагань, коли Ольга вийшла на доріжку, як спортсменка, нейтральна спортсменка, але ми потім побачили, яка вона нейтральна, як вона провокувала цю ситуацію. І це приклад Міжнародному олімпійському, це показово побачив і Міжнародний олімпійський комітет, який дозволив під нейтральним прапором приймати участь цим спортсменам, що вони не нейтральні спортсмени, вони все рівно провокують. І ми сподіваємось, що таких випадків більше не буде, що вони їх взагалі не будуть допускати, а ми будемо слідкувати за цими діями, тому що для нас дуже важливо, щоб не було на всіх міжнародних змаганнях прапора з Росії та Білорусі, щоб ці спортсмени не показували свої символіки і щоб вони не пропагандували свою країну. Отже, українським спортсменам можна брати участь у міжнародних змаганнях, але з нейтральними спортсменами, але умови, обмеження які? Щоб не було прапорів, щоб не було символів, щоб не було пропаганди Росії чи Білорусі, щоб не було ніяких прояв, не було ніяких провокацій проти наших спортсменів. Те, що я вже з першого дня війни казав, і останні 4 місяці, коли, на жаль, рекомендація Міжнародного олімпійського комітету була змінена і допустили їх як нейтральними спортсменами, я з першого дня казав, що вони знаходяться в спортивних клубах, їх фінансує держава, їх фінансує клуби, спортивні клуби ЦСКА чи Динамо, вони є військовослужбовцями. І зараз ті умови... Тоді, яку вони нестимуть відповідальність, якщо вони порушать? Наші спортсмени, якщо наші спортсмени приїжджають на змагання і ті будуть під своїм прапором, по-перше, це повністю буде проти рекомендацій Міжнародного олімпійського комітету, це повністю буде проти правил, які встановили ці федерації, які проводять ці змагання, тому що організаторам потрібно слідкувати за цими діями, і якщо ці спортсмени будуть провокувати, їх будуть дискваліфіковувати. І ми будемо теж на цьому стояти, ми теж будемо відслідковувати, ми будемо теж звертатися до Міжнародного олімпійського комітету, ми теж будемо звертатися до Міжнародної федерації,
Але я впевнений, після випадку, який був на чемпіонаті світу з фехтування, то всі федерації побачили, що потрібно слідкувати і контролювати цю ситуацію, яка може бути проти наших спортсменів. Пане міністре, я дякую, що ви знайшли час і доєдналися за ваші відповіді. Дякую вам, що піднімаєте такі дуже важливі і нагальні питання для наших спортсменів. Мають знати наші люди, наших героїв і як боретеся ви теж на спортмайданчиках. З нами на зв'язку був Вадим Гуцайт, міністр молоді та спорту України.